Життя в місті чи за містом? Що обрати? Краще поєднати. Житловий комплекс «Голоські кручі». Твоє місто на природі. Вже у продажу. Львів, вулиця Під Голоском. Вітаю, це Західнет новини. Час підбити підсумки подій понеділка, 11 лютого. Грип від А до Я. У 298 школах області класи порожні. Оголосили карантин. За тиждень вірус скосив більше 16 тисяч людей, серед них майже 10 тисяч діти. Який тип грипу гуляє в регіоні і як із ним борються – далі у сюжеті. От уже тиждень, як у класах та коридорах навчально-виховного комплексу села Мшана, не чути дитячого сміху. На вимушені канікули через грип пішли понад 300 учнів. Більше третини з них захворіли. Дуже часто хворіли діти. Був і кір, було і ГРЗ, але і був грип. І в останній тиждень, тобто з 5 числа, в нас вже почався карантин, до 15 лютого він буде. Більше половини класу, в кожному класі майже, от навіть класи були такі, де 30 дітей, то було в нас, залишалося тільки 13. Десь були класи, де 25, залишалося 8. Вчителі та директорка кажуть, карантин виправданий. У школі працюють лише деякі секції. Щодня класи дезінфікують та кварцують спеціальними лампами. А от садка, що поряд, не зачиняли, хоча грип гуляє й там. У садочку немає половини дітей. Взагалі в нас 60 з чимось дітей в садочку, але більше 30 немає. У мене є двоє дітей, вони зараз в садочку, вони щеплені, немає двоє щеплення. У сільській амбулаторії майже трьохтисячного села кажуть, із відлигою пацієнтів дійсно побільшало. Звертаються, так, кожен день майже є, що от приходять хворі. Особливо тиски, температура, кашель, малі діти. І дорослі, і малі звертаються, головні болі, насмарки, запалення, ну є дуже багато. Загалом на Львівщині через грип зупинили навчання у майже 300 шкіл та у 22 садках. Найбільше хворіють у Мостицькому, Бузькому та Городоцькому районах. Ми провели понад 100 досліджень, вірусологічних досліджень, на виявлення циркуляції тих чи інших збудників, які могли спричинити і спричиняють, вірніше, оцей ріст захворюваності. В 49 випадках ми виявили грип типу А. Грип А викликає більш важке захворювання і, на жаль, ви знаєте, що цього року в нас померло в області двоє людей, саме в яких був визначений грип А. Цьогорічний тип вірусу досить агресивний, кажуть медики. Часто дає ускладнення, особливо пневмонію. Відтак, за найперших симптомів, звертайтесь до лікаря. Юрій Герун, Юрій Олійник, Західнет новини. Проти вирубки дерев і за громадський простір. Мешканці села Маличковичі категорично не підтримують забудови Наварійського озера. Нагадаю, що в грудні 2017 року дозвіл на розробку проєктів землеустрою біля Наварії підписав Олег Синютка. Деякі ділянки розташовані на березі Щерецького водосховища. Відтак їх забудова перекриє вільний доступ мешканців навколишніх сіл до водойми. Село Маличковичі розташоване поблизу Наварійського озера. Саме на берегах цієї водойми голова Львівської облдержадміністрації виділяє ділянки для начебто атовців. У разі набуття прав власності вільний доступ громади до озера зникне. Ліс і озеро має залишитись для громади. Ми повинні кудись виїжджати відпочивати в суботу, в неділю, там весною, осінню, літом. Якщо ті землі роздати, ну що з них вийдеться? А нічого, забудуть. Просто ми всі повинні докласти до цього зусиль, щоб не нищити, а навпаки її оберігати. Такої ж думки сільський голова Маличковичів побоюється ще й за густий ліс навколо озера. Я категорично проти, щоб вирізки тих насаджень, особливо то стосується тих модрин, тих хвойних, однозначно. Та є й інший бік медалі. Два генплани накладаються один на одний. Тож деякі виділені Олегом Синюткою ділянки займають частину вже чиєїсь землі. На схід села прийшли й учасники громадської організації «Ветеранська спілка воїнів АТО». Вони потенційні власники ділянок біля озера, їхня позиція, з місцевими мешканцями сваритися не хочуть, але й компромісів не пропонують. Я не хочу з громадою
щоб мати якісь там доцільні відношення там на городі, людина користувалась, виясните, я то поважаю, тому що я сам Солонкий, я стільки разів на варі заходив, я знаю тих мешканців, чому і мешканці мене знають. На зборах учасникам АТО запропонували ще раз подати документи на отримання ділянок в урочищі «Старий кар'єр». За генпланом ці площі належать Пустомитівській міськраді, водночас розпорядження про виділення ділянок підписував голова ЛОДА. Ми намагаємося все-таки подати руку учасникам АТО і все-таки допомогти їм отримати ту землю в тому місці, яке погоджено з громадськістю. І, звичайно ж, це непроста процедура, оскільки потрібно внести зміни до генплану, але я думаю, що це є реально, якщо нам в цьому допоможуть районні і обласні представники влади. Справу суттєво ускладнило й те, що Львівський окружний адмінсуд надав особливий статус для 9 гектарів землі довкола озера. Тепер вони у державній власності. Для місцевих мешканців це суттєво ускладнило приватизацію земель. Таким чином мешканці даної території знову опинились в підвішеному стані, тому що вони на сьогоднішній день далі не можуть рухатись і приватизовувати свої земельні ділянки. На даній території розташований мій будинок і присадибна ділянка, яку я не можу приватизувати з 2014 року. Зараз міська рада Пустомит має намір оскаржити таке рішення в апеляційній інстанції. Софія Трощук, Роман Миленький, Західнет, новини. Побили і пограбували на Сокальщині. Троє зловмисників у масках та зі зброєю напали на 18-річного таксиста. Випадок трапився пізно ввечері суботи. Невідомі спершу хотіли скористатися послугами водія, та після зупинки побили хлопця і викрали його автомобіль. Правоохоронці одразу оголосили план перехоплення. До операції залучили карний розшук Нацполіції регіону, а також працівників 6 районних відділів. Горе нападників затримали. Ними виявилися юнаки 18, 19 та навіть 16 років. Усі мешканці Червонограда. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за фактом незаконного заволодіння автівкою. Чую удар в обличчя. Після того мені наносив удар оплутань, виходить, біля ока. Я тоді встаю, він мене бере за кофту, зриває мені цепочку. Я бачу, що із-за машини біжить ще дві людини в масках. Два постріли почув. І я почав втікати. Новий напрямок кооперації між Львовом та Фрайбургом створять робочу платформу для обміну стартапами та ідеями. Зокрема, про покращення навколишнього середовища. Найцікавіші з них втілять у життя. Один із проєктів під назвою «Район зелених технологій» вже реалізовують у Львові ще з минулого року. Його мета – удосконалення рясного екологічними технологіями. На реалізацію виділили понад 3 роки. Робитимуть усе за зразком Фрайбурга – одного із найбільших енергоефективних та озеленених міст Німеччини. До речі, саме з його бюджету і фінансують район зелених технологій. Фрайбург – це дуже економічно активне місто в Німеччині, а Львів – відкритий і готовий до економічного зростання. Тут є багато студентів, а отже і багато ідей та стартапів. Тому ми хочемо створити кращі можливості для подальшої співпраці. Архіви не тліють. До Львівського музею тюрма Налонського передали цінні документи підпілля ООН УПА, які знайшли у січні на Франківщині. Серед тисячі архівних матеріалів – звіти, з теренів документи, розвідки, своя і ворожа пропаганда та навіть портрети, намальовані самими підпільниками. Наче лікар перед важливою операцією, науковець музею готується до роботи з архівами. Цінну знахідку відкопали місцеві жителі у лісі на Рогатинщині. Архів ООН УПА був у бідоні, але напрочуд добре зберігся. Його передали до Львова для вивчення. Наразі опрацювали невелику частину знайденого. Та уже є цікавинки. Це шарж на Романа Шухевича, головного командира УПА, який от був зробленим з кимось із підпілля, можливо, там, хто знав Романа Шухевича, і от такий дружній шарж на нього намалювали. Ну, хто це, на жаль, зробив? Ми конкретно поки що не знаємо, чи дізнаємося під питанням. У Рогатинській знахідці великий масив документів із теренів Закерзоння та тих, які були призначені особисто головнокомандувачу УПА Роману Шухевичу. Також звіти про бої з поляками різних формацій, інструкції, листівки та навіть накази про нагороди. Наказ з важністю від дня 23 травня 46 року надаються такі ступені воякам УПА. І тут йде список повстанців, які
нагороджуються. І тут вказано псевдо, звання, ройовий і відділ, з якого походить. Тобто відділ 98-97А, зашифровані назви сотень. За останні 15 років це 35-й знайдений архів. Усі зберігаються в музеї тюрма Налонського, відреставровані та відскановані. Та левова частка безцінних документів потрапляє в приватні руки. Вартість одного архіву на чорному ринку може досягати кількох сотень тисяч гривень. Таких архівів при кожному окружному проводі і краєвому проводі існували спеціальні архіваріуси, які зберігали ті документи. Переважно в більшості вони стають товаром для чорних археологів і усідають в приватних колекціях колекціонерів, які тримають для себе і не дають їх вільний доступ. Зв'язковий та розвідник УПА Григорій Гідей каже, що повстанці вірили в здобуття незалежності і берегли такі архіви для майбутніх поколінь. Він мав завдання. От йдеш на таку-то долину чи на таке-то поле, там закопуєш, все. Десь ховали і закопували в землю, розумієте, так, щоб цей. І про це знав тільки одна або дві людини. Рогатинський архів після дослідження викладуть в інтернет. На сайті електронного архіву Українського визвольного руху уже доступні понад 24 тисячі документів підпілля ОУН та УПА. Юрій Герун, Роман Миленький, Західнет новини. День хокею у Львові. Відсвяткували його на ковзанці товариською грою між Україною та Канадою. Тамтешні військові, які беруть участь в операції «Юніфаєр», спершу частували українців своїм делікатесом – кленовим сиропом. А вже потім ділилися досвідом на льодовому майданчику. Перед початком матчу вболівальники підходять до столу, на якому військові частують охочих дивним сиропом. Для українців це щось нове, а от у Канаді – традиційна страва. Кленовий сироп – це один із соусів, який канадці так полюбляють. Ми робимо сироп вдома, намагаючись зробити його якомога солодшим. Цю рідкісну канадську страву знають в усьому світі, тому ми дуже хотіли поділитись нею з львів'янами. Ті, хто спробували сироп уперше, діляться відчуттями. Він такий дуже солодкий, насичений такий. Щось на карамель може, але з якимось привкусом таким. Не знаю, це цікаво, що кожен день не знаю, але в принципі да, щось там поливати, пампухи. Після частування розпочалася гра. На лід виїхали гравці професійного клубу «Галицькі леви». Але передчасно канадські військові здаватися не хотіли, адже вони займаються хокеєм з дитинства. Це дуже весело грати під відкритим небом проти українців. Я побачив тут багато хороших гравців, а деякі з них грали так, наче вони з Канади. Це велике задоволення для нас – ділити хокейне поле з українцями. Основний час матчу завершився у нічию, а у серії післяматчевих булітів сильнішими виявилися таки українські хокеїсти. Рахунок 9-6. Та гості залишилися задоволені грою. Цьогорічний день хокею у Львові – особливе свято. Не знаю, чи буду тут наступного року, але обов'язково повернуся сюди ще раз. Було дуже весело, і я дуже рада, що всі нас підтримували. Після поєдинку на лід виїхала малеча та всі охочі спробувати свої сили у канадській грі номер один. Богдан Опока, Юрій Герасимов, Західнет новини. На цьому я ставлю крапку. Далі наші традиційні рубрики. Більше новин читайте на порталі Західнет. Хай щастить! Фінансова підтримка науково-технічного потенціалу. У Львові стартує львівська система дослідників. Найуспішніших та найталановитіших науковців преміюють відповідно до рейтингу щомісячними стипендіями до кінця року. Сума доплати складатиме від 6 до 10 тисяч гривень. Сьогодні всі конкурують за людей, всі конкурують за ідеї. Тому ще з 2016 року, власне, на базі Convention Bureau, в спільній праці з нашими львівськими науковцями, з Львівською політехнікою, з університетом Франка, постав такий запит. Ми переходимо від разових стипендій, які виплачуються раз в рік, до щомісячних. А судді хто? До організації та проведення львівської системи дослідників залучили членів керівної ради «Львівнауковий» та 19 членів наукового комітету Нацради з питань розвитку науки і технологій. Премії не лише є стимулом для дослідників, а й альтернативою ганебному держфінансуванню української науки.
зарплата молодшого наукового співробітника десь коливається в залежності від того, де він працює, у межах 5-6 тисяч гривень. Зарплата професора відділу, ну, максимум 12. 12 – то це дуже багато. За освітою і наукою майбутнє держави, певен міський голова Львова. Місто мало би там ремонтувати дороги, займатися житлово-комунальною сферою. Але коли ми бачимо, що держава кидає науку на призволяще, ми не можемо стояти обабіч. Тому ми прийняли політичне рішення, виділили в бюджеті 6 мільйонів гривень, і ми будемо давати стипендії для науковців. Орієнтовно 50 науковців зможуть отримати стипендії. Конкурсний відбір та прийом заявок до Львівської системи дослідників стартує вже 18 лютого. Зареєструватися на офіційному веб-сайті науковці можуть впродовж місяця. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов, Західне новини. Тенор з Бельканто збирає романтиків. Відомий квартет «До дня закоханих» готує особливий подарунок. У Львівській філармонії співатимуть любовні арії, неаполітанські та українські пісні про кохання і готують прем'єри. Це буде контртенорова арія, хто прийде, почує вперше. Це ми підготували навіть Люну з Афіни. Ми підготували китайською мовою пісню про кохання. І я думаю, що всім буде цікаво. Репертуар знайде свого слухача, запевняють музиканти, адже розкошу додасть камерний оркестр «Віртуози Львова». Струнних буде приблизно 18-20, також будуть задіяні дерев'яні інструменти, духові, а також піано, готичне піано, бас-гітара, ударна установка, тому що є ряд творів, які необхідно для того, щоб це відобразити цей стиль. Наш концерт розрахований на будь-яку вікову категорію. Від молодших, від, скажімо так, людей, які вже конкретно вже визначилися своїми смаками щодо музики, і допільно до старшого покоління. Про кохання співатимуть українською, англійською, італійською та німецькою. Ірина Верчишин, Ірина Панчишин, Віталій Дорош, Західнет новини. Середньовічна фортеця Тустань знову зібрала довкола себе сміливців. Але цього разу не воїнів-лицарів, а відважних автоекстремалів. Львівщина прийняла ралі «Зимові вершини». Ралійники відкривають новий сезон. І точкою відліку стає село Урич. А завершується спецділянка етапу національної серії Кубка Карпат у Новому Кропивнику. Відтинок туди і у зворотньому напрямку учасники мають здолати 6 разів. Загалом це 60 кілометрів. На кожній спецділянці показує свій час. До того часу додається, якщо є пеналізація будь-яка, спізнення на старт або спізнення з парку сервіса. І по найменшому часу, набраних за 6 проїздів, підсумовується і визначається переможців, призери. Через примхи погоди організаторам довелося трохи вкоротити довжину спецділянки, але збільшити кількість заїздів. Також м'яка температура підрихтувала покриття дороги на свій смак, попри те, що автоумільці сподівалися на більшу кількість снігу. Кілька кілометрів траси не дуже подібні на зимову, скорше гравійно-весняна траса, ніж зимова. Цей початок траси кілька кілометрів складний в тому плані, що він дуже нерівний, тому, по-перше, некомфортно їхати, таке враження, що все розтрушується всередині. Окрім труднощів із покриттям, на спортсменів чекало ще немало сюрпризів на трасі. Чи не найбільше дошкулив ралійникам брід через річку. До прикладу, екіпажу Євдокімов Шинкаренко він коштував розбитого бампера і пошкодженого радіатора. Так. Що робимо? Зажигання. Печку. Заводим. Насос. Мы очень многому научились в тот момент, когда оказалось, что мы неправильно записали стенограмму, и мы на повороте выехали всем ходом неожиданно вниз вброд. Соответственно, машина заглохла. Слава богу, она довольно быстро завелась. Та й сама конфігурація траси на цьому етапі виявилась цікавою для учасників.
Ну, трасса специфическая, конечно, как и все трассы, которые находятся в Карпатах. Узка, много поворотов. Серед тих, хто намагався підкорити зимові вершини – екіпаж Шиков-Макова. Колись болівальники жартома назвали їхнє авто ключечкою через компактність. Прізвисько так і закріпилося за Рено. Майже вся траса – це такий дуже щільний сніг і лід. І це цікаве покриття. Воно цікаве тим, що воно дуже швидке, стабільне. На ньому от машина на наших бойових шипах тримається дуже добре. Місцями, звичайно, що трошки відлига, трошки сонечко і проглядає гравій. Видовище на дорозі зібрали чимало фанів і просто поціновувачів цього спорту. Звичайно, рахував дні до ралі. Болюваю за Денсу ралі тім Шиков-Макова з Києва. Але також болюваю за кожних ралістів, бо всі ралісти – то як одна сім'я. У підсумку абсолютним переможцем зимових вершин став екіпаж Антон Корзун Павло Кононов. А вже 5-7 квітня відбудуться перший та другий етапи чемпіонату України з гірських перегонів – гран-прі Трускавець. Марічка Кулачковська, Віталій Дорош, Західнет, новини. Турне містами України із соціальними концертами влаштовує студія «Квартал 95». Один із таких акторидали у львівському цирку традиційно потішили публіку фірмовими жартами. Настрій піднімається, так. Позитивні емоції, весело, красиво, гарно, щиро. Дотепні і актуальні, багато в чому. І дуже-дуже такі життєві. Соціальний тур студія «Квартал 95» розпочала у грудні. Концерти відвідують учасники АТО зі своїми родинами, вчителі, медики. Керівник шоу переконує, такі виступи не є передвиборчою агітацією. Це вибір кожної людини, особистий і відповідальність. Не слухайте нікого, ні телек, ні інтернет. Своє відчуття, своє перше враження, я думаю, що це найголовніше. У березні студія «Квартал 95» помандрує центрально-східними містами України. Це буде третя частина туру соціальних концертів, які актори влаштують у Кременчуці, Харкові, Сєвєродонецьку, Сумах, Дніпрі, Маріуполі, Запоріжжі та Броварах. Парус Девелопмент презентує наймасштабніший проєкт «Парус Сіті» на Кульпарківській. Старт продажу другого будинку відкрито. Обирай житло нового покоління. Деталі на «Парус Сіті» Львів'ю.